Доброго дня. Сьогодні мої вітання мешканцям Генічеська на Херсонщині. От днями одна жінка надіслала мені два відео, на якому двоє генічинців, правильно я кажу, співають в шортах, в плавках, можна сказати, у себе на подвір'ї, очевидно, «Ой, лузі, червона калина». Потім ці ж чоловіки на фоні російського триколора в якійсь кімнаті під наглядом рашиста в балаклаві вже співають іншу пісню, російську, якусь таку тужливу, ну, явно не нашого розливу. От які метаморфози відбуваються з людьми, і явно, що це не від щирого серця це відбувається. Я розумію, що над вами там знущаються, що ви не можете розкрити свою справжню душу, що на вулицю вийти небезпечно, що пліч-опліч жити з цими нелюдями – це не переливки, вже багато місяців. От буквально тиждень тому у вас там склади рвалися, бавовна була, ЗСУ відпрацювало дуже добре. Я дуже хочу, щоб, ну, щоб по-перше, вас звільнили, щоб місто ваше залишилося цілим, неушкодженим, ну, якомога менше було втрат, і щоб всі генічиці, які зараз далеко, повернулися в свої домівки, зажили щасливо, а той, хто зараз там перебуває, вам потім не було соромно за ці дні, за ці місяці, і щоб ми знову всі об'єдналися в одній великій українській родині. Пам'ятаємо, не забуваємо, що генічець – це Україна. Слава захисникам!